Земля здригається від кроків важких, дим і полум'я взяли в полон небеса, війна йде, і все в руках твоїх. Zero hour, one more time. Zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, night. Тактика гостра, як лезо ножа, кожен рух свій слід залежа. Швидкість реакції, мов блискавка ночі, стратегія як ключ до перемоги. Світ застиг, затамований подих, один крок, і все зміниться знов. Генерал дає команду до бою, час відплати стрімкою крокою. One more time, zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, night. Zero, one more, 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 zero, one more. Zero hour, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fight. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep, oh night. Zero, zero, one more, zero, one more. Ставка вище за життя, і млою покрите поле. Хтось ризикує і ва-банк, а хтось дефенс будує. Від гострих відчуттів спекотно, шалений тиск вирує. Закрита полум'ям дорога, ще дужче нас гартує. Сталеві вогні до перемоги мчать у хмарах сьогодні, вістря літаків блищать. Усю увагу прикували, наче звуки грому. Розриви заміняють для нас колискову. Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. На ваших екранах сьогодні шоу-матч, можна його так назвати, серед гравців Мегумін, Роман Дакар, які зіграють сьогодні проти Сумного і Фантома. Дуже непогані, як на мій погляд, зв'язки з гравців. Будуть грати в форматі до 6 перемог. У випадку, якщо буде матч, піде матч в напрямку 5-5, зіграють Tox Mirror. Карту я ще не продумав, тому навіть гравці її не знають. Продумаємо прямо по грі.
Зараз що нам потрібно? Нам потрібно зараз оприділити, хто з гравців буде обирати першим карту. Карти всі ранг, яку скажуть гравці, таку і поставимо. Дивіться, сьогодні у нас є призовий фонд для обох команд. Хто переможе в сьогоднішній битві, отримає на команду 400 гривень. Для вас, глядачів, є окремий приз, як найактивному глядачу 100 гривень. Я це вже декілька разів робив. Всі, хто перемагав, гроші свої отримав. Що з ними робити, вирішуйте самі. Гроші невеличкі, але на мівіну, думаю, вистачить. Один день з голоду можна не померти. Сподіваюсь, сьогодні матч буде дуже цікавий. Ми зробили невеличкий лак-тест для того, щоб оприділити, чи можна з таким пінгом грати, чи ні. Лак-тест показав 10, нормальний пінг. Тому що минулого разу дуже був поганий коннект між гравцями, і наш FIFA Challenge відмінився. Гравці також отримали по своїх 100 гривень за те, що я їх відволік, можливо, від якихось справ. Тому ніхто, я думаю, не залишився без своїх декількох гривень. Зараз подивимось, хто буде першим обирати карту. Це в нас, до речі, сайт так виглядає. Дякуємо From.ua за те, що зробив такий сайт. Він ще допрацьовується, але він вже має деякий функціонал. Зараз в нас Роман Дакар і Мегумін, і Фантом і Сумной будуть розіграні, хто буде обирати першим карту. Роман Дакар і Мегумін будуть обирати у нас першими карту. Переносимо зараз до генералів, власне. І будемо зараз спостерігати дуже напружений матч. Всі гравці це середній клас української ліги. Тому що там є ще вища ліга, але вони грають дуже повільно, дуже невпевнено за темпом. А ці гравці, в принципі, постійно на зв'язку, з ними дуже легко спілкуватись, вони постійно онлайн, готові постійно грати майже 24/7. Так, чекаємо ще на Мегуміна. Привіт, Raven Seed, привіт всім. Сподіваюсь, буде сьогодні цікаво. Я спеціально для вас змінив трішечки бар з гравцями. Тепер тут можна побачити, якими генералами хто грає. Дуже непогано, навіть на мій погляд. Привіт, стрім, це добре. Шкода, що на роботу скоро, тож я, мабуть, не до кінця. Ну, стрім залишиться в записі для тих, хто не може подивитись в режимі онлайн. Завжди для вас є така можливість. Так, всі гравці на місці. Роман Дакар і Мегумін зараз будуть обирати першими карту. Вони, напевно, будуть зараз спілкуватися між собою. Як на мій погляд, це дуже балансні команди виглядають. Десь трішки Роман Дакар вибивається, але Мегумін краще грає, ніж Сумной і Фантом. Якщо дивитись по загальним їх матчам. Тому я думаю, трішки врівноважує зараз Мегумін Роман Дакара. Ну а Фантом трішки гірше грає, ніж Сумной, але краще, ніж Роман Дакар. Ну, тобто, добре зараз. Я вважаю, що дуже добре зараз виглядає баланс. Так, Burning Deadline обирається карта. Зараз ми її знайдемо. Так, Burning Deadline. Ну що ж, цікаво лише, будуть зараз брати рестарт чи не будуть цього робити. Так, давайте більш тематичну музику підроблю.
І поїхали, давайте дивитись. Розпочинає. Так, зрозуміло, рестарт. Нас разгромили. Але бачу дуже багато. Дуже багато китайців. Так, зі мною в нас лазер. Його напарник Фантом танк. Мегумін у нас піхотний. Команда-кар. GLA. Ну що ж, поїхали. Скоріше за все, зараз гравці обговорюють тактику на цю гру. Не забувайте про лайки на цю трансляцію, репости. Дуже важлива підтримка з вашого боку. Сьогодні найактивніший гравець отримає 100 гривень за свою активність. Я думаю, непоганий бонус на рівному місці можете отримати, але це треба трішечки активізуватись. Отримає та людина, яка буде писати в чат найактивно, але по грі. А як вам гра? Де, можливо, якісь помилки в гравців і так далі. Ну що ж, розпочинається в нас гра. Сумною в нас на нижній частині карти під фіолетовим кольором лазерний США генерал. Його напарник зараз Фантом. Він за танкового китайського генерала під блакитним кольором. Праворуч трішечки від сумного. Глашник у нас Роман Дакар зверху в правому куточку. І зліва в нас Мегумін під червоним кольором за піхотного китайського генерала. Ну тут, до речі, якщо окремо брати 1 на 1 Роман Дакар Фантом, то в принципі китаєць має всі шанси зараз задавити Романа, але Роману зараз для того, щоб його не продавили, треба дуже грамотно зараз зіграти в обороні. Мегумін, скоріш за всього, теж буде намагатись активно допомагати. Бачимо, вже є аеродром і є казарма. Зараз будуть використовувати хелікси. Сумной, в принципі, йому буде важкувато грати проти піхотного. Мені здається, все-таки більше зараз гра буде на користь Мегуміна і Романа Дакара. Якщо Роман Дакара зараз не танкового генерала, який може його придавити, сподіваюсь, що зараз Роман буде очікувати це все. Є вже перший хелікс, Мегумін збирає піхоту. Є військовий завод в нього прямо на лівому фланзі. Поїхав перший танк Гатлін зараз від Фантома. Поки що більш агресивно починають грати команда Сумної Фантом. Відразу ж тут технічка намагалась спіймати цей Гатлінг, але технічка проти Гатлінга дуже слабенька. І Гатлінг вже починає атакувати по вантажівкам, заважаючи збирати ресурси. Підлітає Хелікс, Гатлінг тут один, не впорався зараз з цим Хеліксом. Поганенько зараз виходить це. Так що у вас в чаті є голосування. Можете обрати собі більш цікаву вам команду, проголосувати за неї. Я сьогодні так в день зробив опитування, там десь приблизно 60 на 40 між гравцями розподілились бали. Більше вважаю, що Сумной і Фантом переможуть, але там відставання не критичне. Ще два Гатлінги заїжджають, намагаються зараз першим ділом вибити Мегуміна. Мегумін тут, до речі, з юнітами в нього невеличкі проблеми, в нього лише хелікси, більше там нічого немає. Роман Дакар лише технічками намагається блокувати просування зараз від Фантома і Сумного. Сумной тут вже наробив хамерів, технічки. Лише одна технічка була, не сильно та й багато, плюс тут ще і допомагають Гатлінгам. Фантом і поки що Роман Дакар не сильно помітно. Йому треба більш активно тут допомагати зараз Мегуміну. В нього будуть проблеми, якщо залишити зараз Сумного і Фантома. Тут треба більш командно зараз діяти Роману.
Вже починають його атакувати, першими страждають його тунелі. Хороша карта, на ній зазвичай хороші парні баталії. Ну, так мені в якийсь час не подобалася ця карта, але потім я звик до неї, якщо чесно. Ну, прикольно вона теж в своєму розумінні, якщо чесно. Зараз на правому фланзі дуже велике скопичення танків драконів. Чи є там у Романа чим зараз захищати правий свій фланг, тому що в нього з центра проблеми з мною прорвався на базу. Зараз вибивають казарму. Не встигає тут підривник. Трішки залишили в покої Мегуміна. Мегуміна є бульдозер. І Мегумін там потрішечку відбувається. Але у Роман Кара прямо зараз провал за провалом. На правому фланзі йому спалюють ресурсний центр. Основну базу тут хамери добувають. Мегумін аж ніяк йому не допомагає. І перший бал зараз іде к хлопцям з команди Сумной Фантом. Так, якщо є бажаючі в чаті, можете, в принципі, мені допомогти зробити зараз сповіщення, тому що я зараз трішки зайнятий для телеграму. І напишіть мені це в Discord особистих. Буду дуже вам вдячний. Привіт, From. Дякуємо тобі за сайт. Сайт непоганий вийшов. Зараз тільки скористалися. Дуже прикольно. Я завжди був обома руками за створення сайту. Так. Давно хотів вловити на стрімі і запитати. Музика, що в тебе на початку відосів, вона є в YouTube Music. Не фанат такої музики, але ці треки зайшли. Так. Щодо музики. Цієї музики немає, не знаю, можливо вона і десь є. Автор цієї музики це в нас Арх, є такий гравець в генералах. Він створював ці пісні, їх там десь 4 або 5, приблизно, да, десь так. Є декілька варіацій цих пісень. Якщо він їх нікуди не завантажував, то тоді їх, скоріш за всього, і немає. Зараз міняються генералами. Тепер. Так, ну добре, зараз по грі побачимо. Куди? Так. Так, Роман Кар танковий. Лазерний в нас тепер буде. Так. Мною піхотний. І Фантом Ваніла Гла. І музики, якщо Арх її нікуди не завантажував, то її ніде і немає. Привіт, справи, скільки буде тривати ефір. Зараз, ну, до 6 перемог. Я думаю, десь годинку 1,5-2 буде це стривати. Сподіваюсь, що ви залишитесь задоволеним. Ну що ж, зараз в нас реверсна гра. Тепер Сумной буде відігравати за піхотного генерала під фіолетовим кольором. Зверху зліва. Правіше від нього Фантом під блакитним кольором. Буде грати за звичайного глашника. Під Фантомом знизу Роман Кар справа. Китай танки під синім кольором. І червоний колір Мегумін. У нас США лазери. Перша битва була повністю на користь Сумного і Фантома. Зараз подивимось, як буде гратись реверс. Сподіваюсь, що буде більш напруженою боротьба. На лівому фланзі, вибачте, одразу ж казарма, ресурсний центр. Ну, тобто зараз Сумной буде грати дуже агресивно. Прямо з лівого флангу буде намагатись продавити Мегуміна. Чи вдасться йому це зробити, побачимо. Їх працівничок буде робити тунель поруч зі своїм напарником. В минулій грі такі тунелі не допомогли особливо нічим Мегуміну. Мегуміна прям дуже сильно притисла, а потім дуже швидко змінили напрямок руху і не встигли. Особливо, як на мій погляд, Роман Кар виявився не готовим до такого. Так, і поїхав перший хаммер зараз від Мегуміна. Його зустрічають перші піхотинці, але їх
ненадовго вистачило, якщо чесно. Відразу ж атакують саме лівий фланг бази Туно. Гатлінг заїхав, але кого тут ловити? Ну, можливо, лише цей бульдозер. Але Гатлінгом будуть гризти його дуже і дуже довго, там взагалі варіантів немає. А швидка гра, схоже, що не розігрілась команда Мегумін Роман-Дакар. А можливо. Але, якщо чесно, ми домовлялись ще десь з вівторка, середи про цю гру. Домовлялись про час, я думаю, могли трішки пограти. Не знаю. Можливо, навіть і зіграв. Але поки що, як бачимо, на правому фланзі більш-менш активний Роман-Дакар. Там є танк Дракон. У тонелі тут, до речі, дуже легко зараз зноситься танками-драконами. Камери знов пресингують Сумного. Висаджуються два ракетники прям місінько під військовим заводом. Ну, тобто всю військову техніку, яку буде замовляти Сумной для того, щоб швидко її ловити на лазерлоки. Гатлінг далеко не проїхав, не вдалося йому цього зробити. Ну і зараз всі зусилля хитають на Сумного. Фантому треба якось допомагати. У Фантома є два військових заводи. Мегуміна Хаммери поки що комплектуються. Ну, невеличкі сили, якщо чесно, тут у Роман-Дакара і у Мегуміна. Один Хаммер їздить по базі. У Сумного бульдозери знищуються, але добре, що Сумной не продавав свій командний центр. Зараз не критична втрата будівельників. Можна буде дозамовити, але це все гроші, це все кошти. Кінг дуже чудовий, десяточка. Зараз гравцям дуже і дуже комфортно грати. Так, тут ще один бульдозер зараз втрачає Сумной, ну Хаммерів тут вже стає побільше. Тут до цього у Сумного були проблеми, якось тепер Фантому непомітно. Фантома чи ресурсів не вистачає, чи ще щось таке. Зараз можна сказати, що дуже великі проблеми утворюються у Сумного. Сумной вирішив зараз просто піти вперед піхотою, без підтримки важкої техніки. Ну не знаю, чи буде виправдана така авантюра. Тут є Хелікс, бульдозери, є Хаммери, а тут тим часом Сумной продовжує втрачати свою базу. Фантом взагалі на це поки що не реагує. Кожен грає сам по собі. Ну, щось схоже ми бачили в минулій грі. Там теж Мегумін і Роман-Дакар не змогли зіграти у зв'язці між собою. Зараз практично те ж саме демонструють Сумной і Фантом. Фантом нічим не може допомогти. Я навіть юнітів, якщо чесно, не бачу. Дуже поки що слабенько виглядає така зв'язка піхотний генерал GLA. Тому що і перша гра була програна цією зв'язкою, і зараз друга. О, дякую, хлопці, за підтримку. Рахунок стає 1-1. 50 гривень. Дякую за підтримку, хлопці. Від Михайла. Дякую тобі, Михайло, за підтримку українських генералів. Я розповім, як нагибає, я секретний генерал. Рахунок 1-1. Дуже рівна гра. Зараз Фантом буде обирати карту з своїм напарником. Михайло, 50 гривень. Дякую за 50 гривень. Дякую за 50 гривень. Ваша підтримка теж дуже важлива. Найголовніше, хлопці, реально, репост і лайк. Для того, щоб розбудити алгоритми Ютуба. Тому що, наскільки я знаю, Ютуб знає про таку гру, як Генерали, але він її гальмує, тому що гра дуже старенька і
дуже така нішева. Для того, щоб розбудити алгоритми Ютуба і нас, як гравців, в цілому було більше, треба йому допомогти в цьому, тому важливо дуже сильно допомогти йому розібратись з цими всіми своїми алгоритмами. Так, Questline World обирається. Так, а де вона? Ось вона. Так, ну зараз знову буде гра з рестартом. Оп. Так, секунду. Поки що ні у першої, ні у другої команди командна гра не зрослась, особливо в команди, яка грала зверху. Це таке спостереження. Так, в нас фантом за танкового генерала зараз буде відігравати. Так, його напарник сумной за ядерного. Ой, а тут китайців багато. А ні. Мегумін. Ну, лазерний. І Гла Токс. У нас тепер буде Роман Дакар. Коли буде стрім дивізіону A? Я думаю, завтра. Там є вже зіграний матч. Думаю, на завтра зробимо. Там буде матч Хумі Тімстеп. Чекаю матч за участю Гіперіона і Асуса. Як, на мій погляд, це найнеактивніші гравці цього дивізіону. Асус зіграв декілька матчів і зник. Гіперіон відповідає, але не грає. Така там ситуація в цьому дивізіоні А. Я, напевно, останні декілька днів їх там не пінгував, залишив їх в покої, можливо, самі захочуть зіграти. А так, пінгував їх щодня, але не отримував відповіді. Готовий був зіграти майже постійно, це Хумі. Так, ну що ж, сумной в нас за ядерного генерала. Знизу на правій частині під фіолетовим кольором. Блакитний у нас фантом, танковий китаєць у нас справа зверху. Навпроти фантома Роман Дакар зверху зліва за токсинова Гла. І під Романом і червоним кольором грає Мегумін за лазерного
США. Ну що ж, майже те саме, чи ні? Ні, там Глашник був. А ні, Глашник був з китайцем, тут він з американцем. Ну, але це інша карта, тут трішки ресурси інші. Вона дуже в центрі відкрита. Тут майже немає флангів. На флангах можливо працювати лише авіацією. А так, баталії будуть основні у нас тут за центр. В центрі є по одній нафтовій вежі і нафтопереробний завод. Привіт, Ростислав. Чорний. Правильно вимовив? Чи неправильно? І тобі привіт. Як донатити? Да, посилання є під цим стрімом. Куди зручно, ти можеш, якщо є бажання, можеш задонатити. Ну що ж, відразу ж центр пропаганди від Сумного, йому потрібні ЄЦМ-ки, поїхав перший майстер бою. Зараз поки що на карті сутичок не було. Роман Дакар також поїхав вперед своєю технічкою. Ну, можливо, це буде зараз Дозерхан, буде шукати можливості. Роман слабкий гравець цій команді, але Мегумін кращий. Тобто тут вони один одного балансують. Як на мій погляд. Сумной і Фантом це більш збалансована команда між собою. Вони більш рівні супротивники, але Сумной кращим. Як на мій погляд, є в команді Фантом Сумной. Але я намагався їх так балансити, щоб вони були більш-менш рівні. Рахунок на даний момент 1-1. Тобто поки що дуже рівно йде гра. Тут це більше залежить зараз від самих гравців. Кого більш краще вдасться зіграти командно. Хаммер від Мегуміна заїхав в гості до Сумного. Є вже тут ІЦМ-ка, чекали гатлінги. Цей Хаммер потрібно зараз зупиняти. Він може наробити тут проблем. Але зупинити його так Сумной і не зміг. Хоча ІЦМ-ка намагалася це зробити. Танк Дракон їде в розріз між двома базами, але тут є квади. Квади, думаю, зупинять. Вони, мабуть, найсильніші в цій компанії. Думаю, скоро буде грати в дивізіоні A. Та ні, Мегумін, на мій погляд, сильніше грає. Тут так, знаєш, суб'єктивно. Антон тут навіть намагався підтягнути один свій гатин для того, щоб допомагати Сумному. Дякую, хлопці. Руслан, Україна, 100 гривень. Дякую за підтримку. Так, пішла в нас дуже велика група хаммерів. Тут гатлінгами, напевно, буде зупиняти. Чи буде зупиняти, чи не буде зупиняти. Але хаммери поки що катаються по карті. Є вже ЄЦМ-ка. Ой, і навіть Оверлорд вже зробив. Ну так, тут навіть дуже рано з'явився центр пропаганди. У Фантома також є центр пропаганди. Стратегічного центру поки що у Мегуміна немає. Дякую за підтримку, хлопці, потім почитаю. Так, палац будується. Ну, поки що в юнітери другого рівня команда праворуч швидше вийшла. Дуже багато тут гатлінгів зібрано. Але хаммери, в принципі, можуть розібратися. Треба ІЦМ-ку вперед виводити. Трішки нижче діє Сумной. Зараз ІЦМ-ку теж треба вперед виводити. Трішки роз'їхались. З'являється тут Роман Дакар з панелю. Буде намагатись зараз допомагати, щоб не продавили Мегуміна. І поки що топтання на центрі. Один одного залякують, але вперед поки що ніхто не лізе. Мегумін. Ну, Хаммер трішки вперед підвів. ІЦМ-ка, ну, як на мій погляд, треба було і трішки більш вперед виводити. Зараз втрачає Гатлінг. Один. Фантом. Зараз всі активні дії відбуваються в центрі. А що говорить за Хумі, що він кум одного з організаторів? Ну, напевно, я не знаю. Можливо, і кум, можливо, і кума. Хто їх знає там, як от.
Так. Поки що. Фантом дуже багато гатлінгів тут позливав. Дякую за підтримку, хлопці. Я бачу чат. Дякую за підтримку. Є вже стратегічний центр. Ох, який тут тунель зараз від Роман Дакар. Хто казав там Роман Дакар? Слабкий гравець в цих зв'язках. Та нічого такого. Дивіться, який тунель тут зараз провтикав. Фантом прям в тилу. Добре, що тут у Сумного є один оверлорд, і Роман Дакар зараз втикає, але я думаю, що і важко було б Вадима зупинити цей оверлорд. Поїхав ще один на допомогу, але тут є вже бойовий автобус. Ой-ой-ой, зараз Фантом прям провтикав, але добре, що там не було нічого важливого. У нього там лише ресурсний центр, і він взагалі не постраждав. В центрі йде бійка біля нафтової вежі, до речі, її ніхто не захопив. Виходить, що навіть тут кумовство працює. Та ні. Хоча хто його знає, можливо. У нас без цього неможливо нічого зробити. Так, ну дуже багато тут ІЦМ-ок залишилось, а де ж юніти Фантома? Фантом тут наробив авіації. Це дуже чудово, добре. Треба зараз розбиратись йому з цими тунелями. Вже 2 бойових автобуси зараз від Роман Дакара. Як провтикав зараз Фантом? Дуже вдалі тут дії від Роман Дакара. І Сумной, здається, не витримують в нього нерви. І Фантом слідом за ним. А рахунок стає 2-1. Мегумін і Роман Дакар. Зараз Роман Дакар витягнув цю гру. Дякую за підтримку. Так, 1000 гривень від Георгія. Дякую тобі, Георгій. Дуже велике тобі дякую. 2-1 рахунок. Ну, хто казав Роман Дакар? Не слабкий. Він хороший гравець, повірте. Він нормально грає. Зараз такий тунель. Це Фантом зараз провтикав. Проспав. І давайте дивитись тепер реверсну гру. Як вона там зараз у нас буде відбуватись. Поки що, Фантом прям проспав. Там технічку, скоріш за всього, ми не побачили. 1000 гривень. Дякую, що не проігнорував моє повідомлення в Facebook. Так, дякую, що не проігнорував моє повідомлення в Facebook. Та немає за що, я завжди допомагаю і гравцям, і всім допомагаю. Є там деякі персонажі, які вважають, що можуть нахабніти, але я дуже швидко їх... А так, взагалі, мені не важко допомогти, якщо в мене щось запитали, і я можу чимось реальному допомогти. Тому без проблем. Без проблем. А Мегумін тепер буде грати за ядерного генерала. Зараз головне такі тунелі не проспати. Роман Дакар в нас тепер буде за... О, там не танковий генерал. І Фантом Токс. Фантом Токс і Сумной Лазер. Ну що ж, в нас реверсна гра. Сумному і Фантому треба наздоганяти. Розпали. Зараз, я думаю, там Сумной висказав те, що думав Фантому. Як ти міг таке пропустити? Яке не потрібно було пропускати. Але. Роман Дакар на школі Астуса знайшов слабке місце, глухий кут, там, де його не побачили. І не прогадав. В карній тунелі, да, я тут згоден. Просто чудово зараз Роман Дакар відіграв. Треба зараз відігравати Фантому. Зараз треба цей провтик свій, пропущений м'яч на свою територію. Треба зараз буде відігравати. Відразу ж Сумной тут нам буде зараз пробувати заблокувати військовий завод і ресурсний центр. Поки що немає кому зупинити. Вантажівка не встигає.
зупинити будівлю тоннеля. І що сказати, зараз буде блок військового заводу. Роман Дакар не встигає. Швидкі матчі немає запеклості в боях. Ну, зараз подивимось, це лише початок. Ну тут, знаєш, як помилка вирішує все. Зараз Фантом допустив помилку, і цим скористався Роман Дакар. Можливо, і швидко, але ефектно. Так, непогана технічка. Зараз, ой, міг би поїхати далі і знищити ще один бульдозер. Але натомість знаходить бульдозер від Романа Дакара. Так, що у Романа з бульдозерами? Що у Романа з бульдозерами? Немає бульдозерів. Зараз Роман прям тепер вже невдало відіграв. Тобто в нього такі, знаєте, каруселі такі туди-сюди. Дуже цікаво, як в нього вийшло. Він втратив прямо на початку гри за 2 хвилини 2 бульдозери. Причому Хаммер вже від сумного поїхав зупиняти економіку. Ну тут від Романа Дакара вже мало що залишилось. Мегумін тут теж, до речі, був на тоненькому від Дозерханта, але зараз Фантом просто пощадив його. Ну, Фантом відіграється. Ця технічка зараз виявляється ефективною. Він зробив мінус 2 бульдозери. І лише зараз її змогли наздогнати і знищити, але наздогнали її дуже пізно. Від Романа Дакара майже нічого не залишається. Військовий завод і 2 ресурсних центри. Тут причому вже навіть вантажівок не вистачає. Сумної теж в атаці. Хаммер від нього є. Зараз впевнено зараз стартує Фантом і Сумной. Прям не залишають шансів Роману і Мегуміну. Зараз вже будуть добувати. Ну і залишиться лише один Мегумін в цій грі. Поїхала ще одна технічка. Ну це, напевно, вже підрив. Вже пішов знущатись зараз Фантом. І буде підривати відразу 2 будівлі. І Роман Дакар навіть ресурси не встиг передати. Просто його винесли вперед ногами. Ну, я думаю, це помстились йому за ці тонелі. І зараз залишається на солоденьке Мегумін, якого, я думаю, вже не буде проблем. Просто ногами забити, як свиню. Я думаю, це зараз буде дуже і дуже легко зробити. Готується тут Мегумін, звісно ж, відбиватись від цих атак, але сил там дуже і дуже мало. Але зараз починаю активно. Ну, грайте, чому не грайте? Взагалі, чим більше цікавих гравців, тим більше азарт стрімити, якщо чесно. Більше ефектних матчів, більше прям азарту, глядачам цікаво. Чому би і ні? Сьогодні я показую Мегуміна і Романа проти Сумного і Фантома, а можливо завтра вас буду показувати. І будемо вас хвалити за красиву гру або там десь за якийсь профтик. Тому що ну, це ж гра буває по-різному. Десь більш-менш вдалі дії, десь невдалі. Буває по-різному. Десь проходить тоннель, десь не проходить, десь тебе забили просто на рівному місці, без варіантів на якісь там інші дії. Але зараз Фантом і Сумной відіграють цей бал, який вони нещодавно віддали, і вже рахунок стає 2-2. Дуже стрімкими атаками вивели з ладу Романа Дакара, ну і потім вже розібрались з Мегуміном, який сам не міг нічого зробити. Так, що в наступному сезоні буде... Що в наступному сезоні будете грати з Тімстепом в одному дивізіоні? Так. Я не зрозумів контексту, там є затримка 2 хвилини, можливо, я щось недозрозумів. Сьогодні найактивніший глядач отримує 100 гривень від мене особисто. Тому активізуйтесь в чаті, не забувайте про лайки, не забувайте про активну репост-кампанію. Кому цікаво, долучайтесь до телеграм-каналу, до дискорд-каналу. І грайте та перемагайте, чому би і ні.
Так, ну що ж, а тепер карту буде обирати Мегумін і Роман. Drawing Horse. Обирається карта. Так, де Drawing Horse? Ага, знаємо таку карту. Теж цікава карта, якщо чесно. 2 на 2 файно. Ну, цікавий формат, якщо чесно. Ну, тобто, ми дивились чемпіонат світу World Series в режимі, ну, в форматі 1 на 1. Багато матчів там на відео теж 1 на 1. Хочеться якось різноманітнити формати. ПФА 3 на 3, 2 на 2. Можливо, наступним матчем на каналі буде 3 на 3. Зробимо і такий. Нас разгромили. Так, бачу двох китайців. Так, це у нас хто такі? Сумної Китай. Його напарник Фантом. Знов ядерний. Ну це знов швидкі ігри. Тут, знаєте, в гламірорах зазвичай дуже довгі матчі. А ось в таких протистояннях постійно швидко. Майже постійно відбувається швидко це. Пам'ятаю, як колись агресора забанили за погану гру. А ніхто його не банив. Просто ми прикалували з нього, що він погано відіграв проти Давсу. Прикалувались ми з нього. Але, ну, я реально очікував, що він краще зіграє. Але зіграв, як зіграв. За 5 хвилин 6-0 це рекорд. Ще ніхто не побив такий рекорд, якщо чесно. Його не банили, але ми його тролили. Ну що ж, давайте дивитись. Це в нас вже 5-та гра. Ну, майже середина матчу у нас вже відбулась. 47 хвилин відіграв. Дуже швидко і оперативно грають гравці. Ну що ж, Мегумін з напарником Романом Дакаром грають у нас на нижній частині карти. Трішечки лівіше Мегумін під червоним кольором. За китайського звичайного генерала Роман Дакар під рожевим кольором, змінив колір, до речі. Грає за підривного гола. Зверху над ними. Трішки правіше грає під блакитним кольором Фантом за ядерного генерала. І звичайний Китай в нас сумной. Ну що ж, дуже рівно, мені здається, зараз виглядає ця гра. Можливо, трішки глашника зверху не вистачає. Прям дуже цікаво було подивитись. Майже мірор. Так, турнір, ще, здається, був крабнув. Ні, там був Рукі Кап, і вони десь в 1/8 зустрілись між собою. І очікували всі, що агресор буде прям давати бій Давсу, але вийшло так, що агресор встановив антирекорд в генералах, програвши там з максимальним рахунком, і причому там 5 чи 10 хвилин йому для цього знадобилось. Ну це, напевно, найшвидка поразка за весь час, який я бачив. А бачив я вже дуже і дуже багато, якщо чесно, матчів, але це була найшвидка гра на моїй пам'яті. Відразу ж 3 ресурсних центри від Романа Дакара. В центрі є вже тунель, на правому фланзі також є тунель. Буде грати в нас Мегумін з Хеліксом, готує піхоту, є в нього військовий завод. Авіація вже на поготові у Сумного. Сумної буде грати через Міги. Поки що напалм не вивчено. Технічка від Романа поїхала. Фантому зараз треба дуже важливо дивитись за цими технічками. Роман показував, що він вміє це робити технічками. І зараз, ну це підрив, скоріш за всього, готував, але тут є Міга в повітрі у Сумного, який прям закрив Фантома своїм захистом. Зараз Мегумін підключається до своєї першої атаки. В нього є Хелікс, на лівому фланзі є Гатлінг. Тут Гатлінг зустрічає, але в пряму
в пряме протистояння поки що не лізе. Хелікс повертається назад. Відразу ж маяк від Фантома, що до тебе іде гість від Мегуміна. Так, міги є в повітрі. Можна, в принципі, відбиватись. Хто буде тут зустрічати цей Гатлінг? А ніхто не зустрічає. Бульдозер тут лише. І зараз провтикав трішечки сумної. Але дав зробити Гатлінг. Найцікавіше. Зараз буде атака правим флангом від Фантома. Підготував він невеличку групу. Додає туди ще Гатлінги. Гатлінг від Мегуміна продовжує рухатись далі, але недовго йому там жити довелось. І тут ще один Гатлінг. Поки що більш. Хоча тут що одна, що інша команда грають під оборони. Да, гра не зависне, якщо буде 3 аера, але буде у кого слабкий вестибулярний апарат, вас може прям загойдати від такої кількості. Так, Фантом завис. Що таке? Непогану групу тут підготував для оборони Роман Дакар, слухайте, а він може і далі рухатись. Тут є дуже великий простір перед ним. Але, скоріш за всього, він про це не знає. Фантом взагалі на інший фланг переїхав. Зараз буде, напевно, разом з Сумнем намагатись атакувати. Ще один аеродром зараз будує Сумної, від нього буде дуже багато мігів, скоріш за всього. На лівому фланзі намагається Роман Дакар тут більше оборонних тунелів зробити, але ну, цей точно не встигне зробити. Цього хлопчика знищать. І є просування на лівому фланзі. Міги є в повітрі. Теж там. І чекають зараз на свою можливість проатакувати. Ну, треба закрити цей тунель, щоб Роман Дакар зараз нічим не зміг допомогти Мегуміну, якщо хочуть вдалі дії зробити. Так, не закрили. І зараз, ну добре, міги відпрацьовують, розпалюють вогнище. Нормально, Хелікси залетіли. Тут Гатлінги є від Сумного. Перший Хелікс впав, другий Хелікс теж... Ні, не впав. І все. Не вистачає зараз Гатлінгів, щоб вибити ці Хелікси. Хелікси розбираються з майстрами бою дуже і дуже легко. Провальна атака зараз виявляється у Сумного і Фантома. Трішечки невпевнено зіграли, не треба було раніше цей тунель вибивати, поки Роман Дакар його не задіяв в обороні. Після того, як він вивів юніти, шанс вже було втрачено, якщо чесно. Так, є 2 військових заводи і будується палац. Знову готують чергову атаку. Тут заблокували Гатлінг. Зараз будуть дуже агресивно тиснути, я так розумію, на Мегуміна. Роману Дакару зараз треба не спати і допомагати Мегуміну грати в обороні. Виїжджають танки Скорпіони проти майстрів бою. Тут треба дуже... вивчив все ж таки апгрейд на майстри бою. Вони тепер не підриваються. В повітрі є міги. І дуже багато зараз ГЦМки вимкнули танків Скорпіонів. Хелікс тут не може нічого зробити. Тут ЄЦМки є. Ой, тут Хелікс майже знищений. Але пощастило йому зараз. Буквально трішки йому не вистачило збити його. До речі, в будиночок можна сісти. Гатлінг тут заважає. Так, а де? Без пропаганди зараз грає. У нас Сумной. Але дуже велика кількість авіації. В нього аж 3 аеродроми. І я так розумію, як основна ударна наземна група буде діяти в нас Фантом.
центрі, до речі, непогано. Так Роман Дакар ще й ресурси збирає, але дуже велика кількість мігів зараз заважає цьому. Так, Хелікс на правий фланг полетів, а тут, ну, мігами можна його збити. В принципі, якщо міги заряджені, я думаю, саме це зараз буде робити Сумной. Командні центри добудував свій фантом. І зараз заважають зробити це Сумному. До речі, Сумному треба зараз подивитися, чи є в нього ще бульдозери. Так. Є в нього бульдозер, але він взагалі на протилежному фланзі. Чи майже через півкарти його треба вести, головне зараз його не втратити. Хелікс це збили, як я, в принципі, думав, мігами. Ну, зараз Роман Дакар в центрі разом з Мегуміном думають, куди ж їм рухатись. Куди їм рухатись. Поки що по карті краще, мені здається, все ж таки виглядає Роман Дакар і Мегумін. У Романа тут, в принципі, вже і вторинна економіка будується. І пішла в нас атака. Бомбардуванням зараз відпрацьовує Мегумін. Ой, ну непогане бомбардування. Тут наліпив фантом. Це дуже-дуже близько. І втрачає зараз дуже неприємно. Ой, а тут Роман Дакар просто розпав момент з мігами. Не розвів на Х, але при цьому його група була під атакою техніки Фантома і Сумного. І дуже швидко він її втратив. Так, ну мені сподобалося, як тут прилетіло. Відразу 3 будівлі було знищено. Ну, треба зараз іти штурмом в центр. Майстри бою з апгрейдом на ізотопи у Фантома. Йому, до речі, він може не боятись за те, що в нього майстри бою будуть підриватись. І пішло захоплення в нас нафти. До речі, нафту контролюють саме гравці з нижньої команди. Це Мегумін саме контролює. І якось впевнено Сумний Фантом виглядали, але зараз економічно, я думаю, все ж таки перевага за Романом Дакаром і Мегуміном. Але я не бачу тут вторинної економіки. Тут теж, до речі, багато аеродромів, але він їх використовує для того, щоб замовити Хелікси. Є вже Інферно, дуже рідкісний гість в матчах, але вони дуже ефективні, особливо для прориву оборони. Але дуже картонні юніти. Лівий фланг більш-менш нормально як тут захищений. Штурмувати його буде важкувато. В центрі є юніти. У Сумного і Фантома теж буде не найкращим рішенням зараз через центр атакувати. Найкраще тут виглядає перспективна атака з правого флангу в центр. Тут, до речі, є порожні місця. Можна було б саме туди зараз прориватись. Ще додаються декілька хеліксів. І зараз гра в нас просто зупинилась. Ой, десь бульдозер собі вкрав Роман Дакар. І я так розумію, зараз тут бульдозер є. Так, де командний центр? Ой. Зараз вирішив все ж таки Мегумін зліва в нас спробувати проатакувати. Вибиває бункер. Є спроба зачистити центр від Романа Дакара, але тут дуже велика кількість хеліксів. Але дуже обережно зараз ними грає Мегумін. Вперед не лізе. Вилетіли міги від Мегуміна. Але тут є гатлінги. Один міг збивають, другий збивають. Хелікси. Ні, не впав ні один з них. Ще 5 навіть танків Скорпіонів Сумний зараз відправляє на лівий фланг.
Але тут є Хелікси. Зараз дуже легко їх знищать. Халявний ранг. 4-й ранг у Сумного, 4-й ранг у Мегуміна, 2-й у Фантома і 2-й у Романа Дакара. Центр підчищають. До речі, вдало тут зіграно. Фантом зміг зараз відновити свою базу, навіть ядерну ракету зробив. Але в нього немає аеродромів, тому, скоріш за всього, він просто без ядерних мігів буде грати. Просто ядерну ракету зробив як суперзброю. Є вільні кошти, чому би і не зробити. Командний центр собі Роман Дакар вже має. Є в нього ядерний реактор і, здається, зараз Фантом, Мегумін і Роман Дакар будуть грати проти одного Сумного. Непоганий Чорний Лотос зараз забігає від Мегуміна. Я так розумію, зараз Сумной буде грати 1 проти 2. Ніхто не зможе зараз зупинити, а ядерну ракету зараз змушений Сумной продавати. Полетів у нас гарматний постріл по ресурсному центру і трішки йому не вистачає, щоб добити. Хелікси тут в центрі дуже легко розбираються з невеличкою групою юнітів. Там є вже і Джармен Кел. Важкувато зараз Сумному буде грати проти Романа Дакара і Мегуміна. Смачного. Хто зараз їсть. Так. Ну, Хелікси знов в повітрі. Там гатлінгів немає. Є вільний простір, можна, в принципі, атакувати. І Хелікси користались саме цим. Міги в повітрі. Так. Відпрацьовують по Хеліксам, але щось Хелікси не падають. І здається в нас. Сумной рахунок стає 3-2 на користь Мегуміна і Романа Дакара. І тепер буде реверсна гра. Міняються гравці місцями та генералами. Так, і це вже буде 6-та гра. Ну, йдуть нормально. Дуже рівно йдуть. 3-2. Розрив мінімальний між гравцями, між командами. Нагадую, що сьогодні переможець цього матчу 2-2. Сама команда отримує 400 гривень приємного бонусу. Ну, а для глядачів найактивніший по закінченню цієї трансляції отримає 100 гривень від мене. Як заохочувальний приз. Ну що ж, Сумной тепер під фіолетовим кольором на нижній частині. Звичайний китаєць, в нього нічого не змінилось з попередньої гри, просто змінилось місце на карті. Фантом трішки правіше від нього теж знизу, під блакитним кольором, за підривного Глан. Зверху Роман Дакар за ядерного китайця. І Мегумін. У нас теж звичайний Китай, червоний колір. Роман Дакар рожевий. Ну що ж, знов будуть відігравати бал Сумної Фантом. Або піде у відрив зараз команда Мегуміна та Романа Дакара. Це запитання дуже і дуже цікаво.
Сумной вперед відправляє свій бульдозер і прямісінько в центрі будує свій військовий завод. До речі, ну, теж величенький відстань до бази, що Мегуміна, що Романа Дакара. Роман Дакар цікаво так грає з 2 точно ресурсних центри, і тут можна 3-й зробити. Він так само грав за Гла. Зараз так само грає за китайця. Так, поїхав туди. Саме туди бульдозер, але в центрі їх вже чекає неприємність. Тут є військовий завод, який, напевно, і не знають про нього. Стоїть тут працівничок від Фантома, ну, буде зараз тонель, скоріш за всього. Так, Фантом тут зіграв через 2 ресурсних, Роман грав через 3. Це вже відмінність. Так. БМ наздогнав аванпост. І навіть скрапи не віддає. Мегумін розуміє, що там є глашник, якому не треба давати грати крапованими технічками. Є Хелікс вже в повітрі. Зліва тут ще один. Зупиняє тут Гатлінгу. Так, а ось і Гатлінг поїхав через центр. Тут є аванпост, він його повинен зупиняти. Так, в повітрі є Хелікс. Ні. Далеко ця атака не просунулась. Тут цікаво, так, майстер бою і аванпост підуть, але від різних гравців. Але їдуть. Ох, яка технічка зараз від Фантома заїхала. А можна тут 2 військових заводи забирати, якщо є чим. Так. Так, і непогано зараз. Відразу 4 вантажівки знищено. Треба буде Роману дозамовляти. Ой-ой-ой, як пропустив тут Хелікс зараз. Сумной від Мегуміна. Є тут і квад, є і Гатлінг. Вбивають його, але встиг висадити його. Мегумін і... Ну, тут поруч був і Фантом, і Сумной. Швидко закрили питання з цією піхотою. Танки-дракони поперли через центр. Ну, треба майстри бою зараз виводити, щоб ну, не дати просунутись далі. Тут бульдозер є у Сумного. Ні, не встигає. Не встигає зараз Сумной, і центр буде втрачено. Не вистачило зараз юнітів в центрі для того, щоб уникнути цієї загрози. Військовий завод зараз на правому фланзі. Відразу ж маяк туди кидає Сумной. Тут вже в 3 ресурсних грає Мегумін. Мегуміна мало атакували. Він зараз непогано так ресурсами обживається. У Сумного, де його бульдозер? Так, є тут бульдозер. Так. Бульдозер в центрі і чіпляється за територію. Бульдозери на місці, але вони по карті розкидані в нього. Так, тут вже технічка не пройшла. Хотів красиво зіграти Фантом, але не вдало. І вже є ядерні оверлорди. Доволі швидкі. Треба їх буде якось зупиняти. Я думаю, не встигне зараз Сумной, а вони рухаються прямісінько на правий фланг. Там є ще 2 майстри бою. Що їм тут зупиняти? Ну тут знов територія буде втрачена. Фантом теж нічим не може допомогти. Виїхали квади, але що зробить квадами проти цієї махіни. А в повітрі у Мегуміна вже є міги, і відразу ж по тунелям відпрацьовують. Ну, не дають чіплятись за центр. Зараз Фантом намагається зачепитись, але щось в нього дуже і дуже погано це вийшло. Або Сумний щось не зібраний. Ну, можливо, десь неулюблені генерали. Карта трішки невдала для гри.
І це можливо. Так. Нафту захопив собі. Ну, нафту поки що ділять 50-50. Так сказати. Є Джармен Келл, ну, вибивай. Вибив один Оверлорд, але бачить цього Джармен Келла. Поїхав танк Дракон. До речі, якщо зараз забрати собі цей Оверлорд, вдасться чи не вдасться? Ну там, до речі, його прикривають. Джармен Келл тут десь бродить, десь він в будиночках сидить. Танк Дракон можна забрати. Не забирає. Чекає на Оверлорда. На центр треба смітить Мегумін, йому хочеться туди. Туди, в центр. Роман Дакар втримався в центрі. Це для нього дуже-дуже добре. Вже другий Оверлорд вибив, відразу з БТР туди поїхав, зараз буде забирати тобі назад Роман. Цікаво тут. Вибух тут, цей вижив, а цей загинув. Цікаво так. Фізика в грі працює. Так, ну тут Джармен Келл вибив один танк Дракон, але вже є підвищення. Третій ранг у Мегуміна. До речі, у Сумного немає такого. І у Фантома немає. Але зараз дуже невдало використав своє бомбардування. Полетіло ще і гарматним пострілом. Так, але це вже по базі. По електростанції. Так, по електростанції. Ну, я думаю, кошти у Сумного є на нову електростанцію. Міги в повітрі від Мегуміна, дуже багато їх. І центр доволі таки непогано тут розбивають і підтягується група від Романа Дакара. І чим будуть зупиняти? Є чим? Немає. Ну, тут потрібен зараз і Джармен Келл, і юніти потрібні, щоб це зупинити. Ну, Джармен Келл вибить одного Оверлорда, а далі тут піхоту тут можна знищити, але немає зараз Джармен Келла. До речі, що найцікавіше, Сумно, якщо в першій грі грав, дуже багато авіації в нього було, а тут зараз взагалі нічого немає. І у Мегуміна прям дуже добре з авіацією тут. Дуже добре вона йому допомагає. І Роман Дакар продавлює центр. Джармен Келл. Повертає собі назад. У Джармен Келла кулдаун там на постріл. Тому треба чекати зараз. Ну, піхоту лише треба завалити. Але Джармен Келл загинув в цій битві. І у Романа теж є авіація. Теж в нього все непогано. Але авіація у ядерного генерала до появи ядерного апгрейда не така вже ефективна. Тут треба ядерний апгрейд. А ось у Мегуміна є апгрейд на Напалм. Він дуже сильно бустить міги, якщо чесно, але треба йому правильно зіграти. Якщо їх провтикати, просто можна їх злити в першій атаці. Четвертий ранг вже у Мегуміну, ну зараз, я думаю, по рангу буде вигравати. Ой, як тут Чорний Лотос зараз забігла? Вона просто краде гроші. Вона просто краде гроші, і я думаю, що зараз у Сумного і так, думаю, з грошима проблемки. У нього лише працює один ресурсний. І все. Ну, тут машинки десь там катаються, крадуть Фантома, але тут працює зараз Мегумін своєю Чорною Лотос. І не знаю, знає там Сумний про цього Лотоса чи не знає. Намагається Фантом своїми скатлаунчерами відбиватись. Ну теж як варіант. Великі групи вони можуть знищувати. Одним або двома залпами. Так. Ну, мігів прям багато зараз. І ядерні міги пішли. Ну, я думаю, це початок кінця зараз для Фантома і Сумного. Тому що
кожною секундою просто гра стає не на їх користь. Хоча і непогано вони йшли по грі, але не вивозять поки що. Тут треба, напевно, вже дива вмикати. Тут треба вже дива вмикати. Зараз демки відпрацьовують по оверлордам. Є ще одна Чорна Лотос. Це вже від Романа Дакара. Ну і ядерні міги зараз розбираються з ЦМ-ками. І полетіли вже підвищення від Романа. Ну, Фантом дуже швидко набив 4-й ранг, але йому для адекватної гри треба до 5-го рангу дотягнути. Там вже і токсинова бомба з'явиться, і приховані атаки. А так, поки що не зовсім. А ось Роман Дакар дуже і дуже ефективно використовує свої підвищення. Чорна Лотос перехоплює аеродром Сумного і підтискають вже. Сумного вже база закінчується майже. Сумного вже з базою проблеми. Тут це дуже і дуже непогано зараз виглядає. І навіть вторинну економіку роблять. Невеличка, але вона є. І здається зараз Сумної. Ну, можливо, з появою китайських якихось технологій краще піде гра, але Чорна Лота зараз буде перехоплювати все, що бачить навколо. І з мігами не зрозуміло, що зробити. Це теж буде важко. Я думаю, все йде до того, що рахунок буде 4-2. Да, ядерні міги плюс міги з напалмом. Це взагалі зараз прикольна штука. Вони просто зараз не залишають ніяких шансів ні Сумному, ні Фантому. Ще підвищення полетіли, ну це вже по основній базі. Є бомбардування, є гарматний постріл. І все це летить на базу Фантома зараз. Фантом навряд чи це все вивезе. Але ж виживають його будиночки. Вже ресурси закінчились. Тут ще трішечки коробочки є. Ядерна ракета є. У Романа Дакара. Куди її буде використовувати? Буде її взагалі використовувати. Вона йому потрібна була для того, щоб зробити ядерні міги. Є електроенергія, можна, в принципі, її запускати. Можна бити сюди, де вторинна економіка. Тут, до речі, дуже нормальна така ціль. Тут і поруч є центр пропаганди, його знесе точно, якщо ближче туди до нього бити. Які тут варіанти взагалі для Фантома? Ну, тут, я думаю, без варіантів вже. Але йому дають час. Він будує вторинну економіку. Є електростанція. Немає. Я не бачу електростанцію у нього. Не бачу, реально не бачу. Зараз міги атакують лівий фланг. Дають йому час пограти. У них самих не вистачає сил для останнього штурму. Вони збирають ресурси. Хоча можна, в принципі, я думаю, додавити його. Маяк. Ну, зрозуміло для чого, да? Куди бити ядерну ракету. Я думаю, зараз полетить. Ну тут Чорний Лотос просто вони гуляють в себе як вдома. Навіть будівлі вже не продає Фантом, просто залишає їх. Розпав. Так, поїхали квади. Ну, зараз Чорнолота знищать. Вона тут невдало присіла. І бомбардування по чорним ринкам. Ну, один чорний ринок відбудується. Перше було знищено до кінця.
Цікаво, куди буду мігами бити. Так. По радару. Працьовує. Електростанція є, бульдозер є. Ринну економіки він собі будує. Дуже швидкий глашник стає, якщо в нього є електростанція. Для тих, хто не знає. Є топ-реплей, де 2 в 1 грають, і той, що залишився один, перемагає. І в більш скрутних становищах, якщо чесно. То тут у Фантома, якщо при правильному перебігу подій, йому треба дочекатись 5-го рангу, йому, в принципі, є можливість зараз просто. Він просто буде лякати. В нього просто 5-го рангу поки що немає. І йому дають дуже дорогоцінний час відбудувати собі вторинну економіку, після чого буде важче його вибивати. Лашник може закритись, дуже багато тунелів. Є в нього там гла-артилерія, катлаунчери, і він може ще наробити біди, якщо його зараз отак прям в такому становищі і залишать. Він навіть дуже і дуже може йому зараз обсувати нерви. Та, можуть дотягнути. Можуть дотягнути. Тут треба зараз дуже обережно. Ресурси та на карті закінчуються, є вторинна економіка. Але вторинну економіку можна вибити однією токсиновою бомбою. Ну да, тут є інтернет-центр. Інтернет-центр не виб'єш токсиновою бомбою, але тут обмежена кількість місць. А вторинну економіку зараз треба буде робити дуже і дуже багато. Ось чому біда. Якщо вони будуть робити, десь в якийсь момент просто Фантом може помітити і туди може пролетіти. І залишити без грошей. Проблема в тому зараз для Фантома, що тут є підвищення у гравців з верхньої команди. Вони зараз будуть лупити все що бачать. Тут завтикав зараз Фантом і залишився без бульдозера. Цікаво, чи встиг він зробити собі командний центр за китайця. Немає в нього командного центру і залишився він ще й без бульдозера. Ну, це зараз помилка з його боку. Я думаю, до речі, досі не використовував свою ядерну ракету Роман Дакар. А чому? Можливо, чекає. Полетіли туди зараз підвищення на палац. Мегумін йому маякнув, куди треба бити. І летить саме туди. 2 бомбардування відразу ж. На один палац. Ну це забагато, він такого не витримає. Квадів там, звісно ж, немає. І зараз прямісінько і ще й вижив палац. Навіть військовий завод вижив. Ну, зараз ядерна ракета доб'є. Тут вже без варіантів. Так. Навіть ядерна ракета не добиває. Ось така ядерна ракета слабенька у китайця. Навіть вже майже знищений палац не змогла вона добити. Хоча за логікою повинна була би. Але не добила. Навіть ще й відбудується зараз це все. І Фантом тримає оборону. Так, ну тут міги трішки отримали під хвоста, але в грі залишаються. Ну, 5-го рангу Фантому не вистачає. Зараз, якщо буде 5-й ранг, то буде біда. Тут міги є. Міги будуть закривати оперативно. Тут треба якось грамотно зараз токсинову бомбу сюди і відразу ж приховану атаку десь сюди. Тоді може бути боляче. Останню коробочку тут залишається в центрі. Джармен Кел на правому фланзі. Ну тут буде зараз полювання за оверлордами.
Ну, гра в нас майже стоїть. Якщо чесно, там якісь мінімальні бойові дії відбуваються. Ой. А зараз буде неприємно. Ще оверлорд забрав. Так. От лаунчерами. Зараз буде лякати. Ой-ой-ой-ой, відразу 2. 3. Ну, непогано зараз катлаунчерами відпрацював. Вилетіли міги просто мстити за свої оверлорди. І ядерні міги не можуть знищити тунель. От якщо напалм був би, то він би знищив би вже. А так ні. Джармен Келл просто пробіг на базу до Романа Дакара і знищив йому вторинну економіку, яка сиділа. Ну ось вона. Проблема, 5-й раунд вже є. От зараз може Фантом буде дуже небезпечний. Чорна Лотос. Ой-ой-ой-ой, як зараз командний центр провтикав Фантом, якщо чесно. Джармен Келл, ой. Ну, він може мінувати, і зараз залишається Роман Дакар без без центру пропаганди. Чорну Лотос треба знищити. Вона тут в тилу просто гуляє, її треба знайти. Велика проблема тут зараз може бути від цієї Чорної Лотос. А вона працює далі. Там вже 2 ядерні ракети. 4. По 2 ядерні ракети для кожного з гравців. Ага. Так, знайшли і знищили. І летить гарматний постріл, а це по вторинній економіці знов. Скат-шторми пішли. Є у Фантома. Мінус 1 чорний ринок. Ну, чорних ринків в нього, ну, вистачає, якщо чесно. Замало, але цього достатньо. Мінімум є. Так, квади. Полетіло ще одне бомбардування, ну це знову, ну це не... Я думаю, що тут Скатшторм виживе. Ні, не виживає. Недобудований, не дожив. Ой-ой-ой. Як зараз красиво тут будуть літати від ядерних мігів ці оверлорди, але вони зараз Фантоми. Фантом тут трофеями грає. Звичайні міги добувають. Так, ну тут приховані атаки повинні бути дуже скоро. А немає прихованих атак. Живучий палац, він виставив. Ну так, він навіть відбудувався. Я скажу так. Так, є новий командний центр, і зараз, скоріше за всього, будуть з'являтись у нас підвищення від глав. Так, Хелікс є. Працюють по тонелям. Ну, до речі, тонелі от від звичайних мігів вкладаються. Демобайками вирішив користатись Фантом. Так. А ось і повстанці, до речі, їх рухати не треба. Вони, до речі, підриваються. Можна зараз забрати повний. Так, підриваються, так. І токсинова бомба. А куди це токсинова бомба? Ну, треба було трішки сюди. Трішки не вгадав зараз Фантом, якщо чесно. І прихована атака. Ну, по вторинній економіці треба працювати зараз. Але є міги. Ай-яй-яй-яй, зараз як некрасиво виїхав. Треба було ще з цими мігами щось розібратись. Вони зараз зробили тут проблеми. Юнітів позбував Фантом дуже і дуже багато. Зараз сюди прилетить чергова ядерна ракета. Ну, скоріше все, здобувати буде. Після гарматного пострілу чи ні? І полетіло взагалі в інший бік. А полетіла ядерка. І друга. Ой, повторення економіці. 2 ядерні ракети, а 1 чорний ринок все одно вистояв. Фантастика. Я думаю, демобайками можна було б зараз спробувати відігравати. Вони недорогі.
але дуже швидкі. Десь, я думаю, не вистачить сил і провтикають хлопці. Ціле бомбардування по одному тунелю. Це цікаво. Ага. Але Фантом досі в грі. Знов намагається зробити свій скатшторм, ну це напевно добудує, але тут є можливість Чорної Лотос попрацювати, пройти. Думаю, цей тунель не дотягне. Ще одне, ну, да, на 2 китайці тут занадто багато зараз підвищень. Ось там ще є авіація. Шкувато Фантом виглядає, але він тримається. Ще одне ядерко полетіло. Зараз дуже-дуже неприємно. Фантому занадто багато всього прилітає по його базі. Щоб була б в нього електростанція, ну, краще було. Ну, куди знов? А, ну тут, да, добити лівий фланг. Вторинна економіка лише інтернет-центр. Тобто вона невелика, якщо так подивитись. Треба зараз просто прорватися і знищити ці інтернет-центри. Якщо у Романа Дакара ще легше зробити це, а тут то... Ні, тут навіть теж не вдається. Занадто багато мігів зараз літає. Але бойовими автобусами можливо. Ой-ой-ой, занадто багато тут. Так, знову міг в повітрі. Розділив їх. Ой, на міна. Неприємно. Не може нічого Фантом поки що зробити красиве, поки що отримує все в обличчя, всі його атаки йдуть в нікуди. Ще підвищення полетіли. Знову гарматний постріл. Тут є куди бити, є тут чорний ринок. Тут. По цьому, скоріш за все, буде бити або по цьому. Ще одна прихована атака. Ой! Все ж таки підірвав один з... Ну, міги. Ну, до речі, аеродромів стає все менше, якщо чесно. І... Це може бути проблемою зараз. І для Романа Дакара, і Мегуміна. Авіація їх зараз дуже і дуже сильно рятує. Фантом просто тримає. Тримається. На останніх силах, але він тримається. Економіки вже давно немає, є лише вторинна економіка, яка постійно знаходиться під атакою. Да, заходь на... подивишся хоча б в записі. Фантом не хоче відпускати їх вперед, намагається хоча б щось зробити. Дуже і дуже важко йому. Ой, Чорна Лотос. Змусила продати Скатшторм. І як же ж вона все одно пробігла, паскуда, а? Я так і думав, що вона десь отут по краєчку пробіжить і її пропустять. Зараз, я думаю, чекає демопастку повстанців, які зараз будуть підривати. Але їх треба багато для того, щоб вибити цей аеродром. Є додатковий аеродром ще один. Працюють по тунелю, відкривають шлях для Чорної Лотоси. Ось і вона бігає. І чорний ринок закривають. Так. Знов кудись цікаво, так, під військові заводи, але можливо треба було під аеродроми якось, ні?
З військових заводів вже давно ніхто не виїжджає. А ось з авіацією грають дуже-дуже добре. Вже більше 10 хвилин сам грає. Ну да, але він тримається. Поїхали демобайки. Так. Цікаво. Ну, скоріше за все, звідси будуть виїжджати. Ще одна прихована атака, а куди її? Так, ну міги поряд. Ні-а. Не пропускає таке. Але тут є Джармен Келт. Так, вторинна економіка є, але треба зараз не провтикати і не наступити на міни. А він саме в міни і йде. А де ж демобайки? Готує знову бойові автобуси. Вже Хелікси є. Треба щось робити з вторинною економікою, я думаю. Чия це Чорнолотос? Романа? Так, непогано. Демобайки все ж пройшли. І ще. Ай йоп. Задум красивий, а нічого не вдалося зробити. Хоча, думаю, зараз, якщо Роман Дакар втратив би вторинну економіку, було б непогано. Чорний Лотос пробігає все ж таки. По краєчку, але вона пробігає. Ні, добили. Але там залишились ще хлопчики, треба їх токсинами. Куди прилетіла ядерка? Угу. Чорнолотос. Знов без суперзброї залишився Фантом. Пропустив Чорну Лотос. Вона зараз буде ще і вторинну економіку перехоплювати. Хелікси на правому фланзі. Ну, не добили. Вона ж зараз буде робити тут проблеми. Ще одна ядерна ракета. Зараз прилетить прямо в обличчя Фантому. Дві поспіль. Ну. Палац виживає. Цей палац просто броньований. Палац просто броньований такий. Виходить у Фантома. Він прям дві ядерки витримує. Навіть не пошкоджений залишився. Ще одна. Де там? Прихована атака. Так. А це по мігам. Тут, до речі, закрив непогано. Так. Оборону на роботу. Ну треба демобайками. Демобайками нормально так вийшло. Минулого разу у Фантома. Треба знов пробувати. Чому би і ні. Вже все. Карта порожня просто. Нафтові вежі вибито. Ніякої вторинної економіки більше немає, окрім цих двох інтернет-центрів. Зараз, до речі, відновлює Роман Дакар. Не було токсинової бомби. А ця Чорнолотос знов тут робить просто. Просто зараз робить цю гру. Вторинної економіки все менше і менше. Захищає її Фантом. Два квади там стоять. Ще один Хелікс, ще одна ядерна ракета. Так, тут не вдало Хеліксом у Мегумін зіграв, не вдало. Зараз просто в оточення завів. Казарма. Вона відбудується, це все можна відремонтувати. Але підвищення Х2. Просто на Х2 підвищення зараз, під Х2 підвищеннями зараз знаходиться постійно Фантом.
Плюс там ще і суперзброї дуже багато. Знов це Чорна Лотос, і знов вона наробила тут проблем. Так економіки не вистачає. У Фантома база вже менше і менше стає, якщо чесно. Ой. Але він сили знаходить відновлювати постійно її. А, 4-2. Здається, зараз Фантом не вивозить. Але хотів. В нього було бажання затягнути відразу двох, але трішки не вистачило. Якщо чесно, можливо, я думав, десь демобайками краще було. Зіграти його взагалі було просто прекрасно. Але дивіться, скільки він. Ну, мав ресурси за двох. Просто за двох. 4-2 рахунок. Нагадую, що буде до 6 перемог. Ну, вже не проставлюють. Вже гра закінчилась. Але тримався до останнього. Молодець. Так, тепер карту буде обирати. Так, це на 6, так, да, карту буде обирати знов Мегумін і. Правильно ж? Ой, а ця карта маленька. Можливо, будуть швидкі матчі. Нагадую, 400 гривень сьогодні переможцю. А в цьому протистоянні 2 на 2 переможця. Ну і 100 гривень найактивним глядачам за активність. Поїхали. Нас разгромили. Так, Мегумін за США. «4-2». Сумному і Фантому треба нас доганяти. Причому двічі треба нас доганяти. Ну, а Мегуміну і Роман Дакару. Мінімум 2 перемоги. І все. Так, цікаво, як ви голосуєте в чаті. Так. 58% віддає свою перевагу Роман Дакару і Мегуміну. І лише 42% віддають за Сумного і Фантом. Цікаве рішення. Так, ну що ж, Фантом нас розпочинає під своїм
блакитним кольором за китайця танкового. Сумной за звичайного американця. Грають вони обидва на лівій частині карти. Токсиновий генерал Роман Дакар і США Мегумін. Вони грають на правій частині карти. Роман Дакар під синім кольором, Мегумін під червоним. Не забувайте лайки на цю трансляцію, також робіть репости, щоб всі знали, що є така гра генерали. Є гравці, які грають в онлайні, і навіть якісь копійки можуть виграти. Якщо хтось хоче, може грати та перемагати. Ще й трішки заробляти. Карта маленька. Тут може бути дуже швидка гра. Хоча 2 на 2. Це може бути, може навіть і затягнутися. Виграв бульдозер від сумного. Тут два працівничка, ну один точно він не встигне зупинити його будівлю. Хаммер є вже в центрі від Мегуміна. Бульдозер може втратити зараз сумной. Там Хаммер є в центрі. Ой, їде прямісінько через центр Мегумін. Хто його буде зупиняти? Там два бульдозери зараз у Фантома під атакою. Як зараз провтикав Фантом цю атаку, не закрив цей міст і зараз залишився відразу ж без двох бульдозерів. Є ще бульдозери? Немає там бульдозерів. Да, зупинили цей Хаммер, але він вже наробив дуже великий біди. Зараз залишається Фантом грати лише з двома військовими заводами, з двома ресурсами, центрами і електростанцією. Ніяких вам ЄЦМ не буде. Знизу два гатлінги від Фантома. Зупиняють, до речі, один Хаммер, але встигає його Мегумін. Знизу вже все позакривав Роман Дакар. Сумной. Ні, все ж таки зупиняє цей Хаммер, але знову висаджує ракетників Мегумін. Але який тут Хаммер зараз пройшов, відразу два бульдозери знищив. Просто не очікував такого повороту. Зараз Фантом залишив саме цю частину карти без догляду і отримав прямісінько в лоб. Зараз готується атака від Фантома. Дуже багато танків драконів рухається на північній частині карти разом з гатлінгами. І чи є тут питання у Романа Дакара тепер сили зупиняти атаку? Тут повинен зараз Мегумін підтягуватись, тому що без нього кіна не буде. Я думаю, цей фланг зараз можна продавити, але якщо Сумной зараз сюди підтягнеться, а Сумной туди не підтягується. Сумной там воює на своїй частині. Дуже багато втрат серед танків драконів. Камери тут все знищують. Але просування потрішечку, але йде. Зараз Роман Дакар другий рубіж оборони будує. Якомога швидше. Танки-дракони закінчуються у Фантома. Треба ще робити. Зараз... Ну, були б зараз... Якась авіація була б хоча б. Камери знищити. Але немає авіації. І в танкового генерала їм зазвичай не грають через авіацію, в дуже рідких випадках. Є Хаммери у Сумного в центрі. Одразу ж висаджується дуже велика кількість ракетників. Так, роздавив їх всіх просто Сумной. Мегумін тут, в принципі, може зараз теж отримувати атаку через центр. Як на мене, сенс голосування до гри, а то в процесі поставити на переможця, ну таке, він такий цікавий. Ну, якщо чесно, до гри було опитування, в якому в перемогу Фантома і Сумного вірили більше. Це опитування було в Телеграмі. Там реально десь 60 на 40 поділилася думка.
Тут, як бачите, навпаки, 60 на 40, але в інший бік, плюс-мінус. Але я думаю, це да, це люди дивляться по грі і більше голосують по самій грі. Я, можливо, помиляюсь, але мені здається саме так. Дуже велика кількість хамерів зараз рухається знизу на південному фланзі. Через центр просувається Фантом, ну велика армія в нього. Карта маленька, для китайського генерала просто треба зараз дотиснути. Американцю треба допомагати з цими хамерами, щоб вони не сильно там заважали китайцю рухатись вперед. Але хамери тепер не знають, куди правильно їхати. Їм або на північ зупиняти китайця, або на південь зупиняти Сумного. То зараз проблеми з вибором у Мегуміна. Він обирає захищатись від китайця. Китаєць розвертається і кудись взагалі поїхав не туди. І Мегумін їде на південь і буде зараз оборонятись тепер від Фантома. Трішки незлагоджено виглядає Фантом і Сумной. Так, тут танк-дракон десь знизу там стоїть, да? Десь він там. Боротьба у нас в центрі продовжується. Чому така? З перемінними успіхами, як можна подивитись, то на півдні проблеми. Фантом всюди не встигає. Романа Дакара взагалі непомітно, якщо чесно. Від нього дуже мало дій. Він збирає тут ресурси, просто накопичує бойові автобуси. Ну, можливо, зараз він десь з'явиться. Але поки що дуже сильно пасивний. Поки що змушений Мегумін оборонятись за двох. Поїхав бойовий автобус, є чим його зупинити? Ну, є чим зупинити. Ну, не помічає його зараз. Не помічає його зараз Фантом і отримує прямісіньку атаку на фланг. Але якось дуже повільно він б'є по військовому заводу, і в цей час Фантом перегрупувався і зараз трішки відтісняє Романа Дакара. Бойовий автобус так. Конячка пригає по пагорбу, але пригає у бік своєї бази. Потрішечку так, Сумної вперед сильно не лізе, але потрішечку нам... О, я хотів хамер тут підловити, але не вдало. Не вдало. Хотів красиво, але не вдалося. Так, два тамагавки будуть бити. Ну, можна тут, в принципі, по економіці у Романа Дакара трішки попрацювати. Ну, Сумной невеличкими кроками, але просувається. Навіть оборону вже на своїй території робить Мегумін, не вірить в те, що вдасться йому чисто хамерами повідбиватись. Роман Дакар теж дуже пасивний. Ой, треба захищати тамагавки. Дуже велику силу тут приготував Фантом і зараз можна... Я думаю, знизу. Я думаю, тут знизу треба прориватись. Є вільний простір, саме туди рухається Фантом, є вільні місця. Романа Дакара досі непомітно. Ще один бойовий автобус заїхав все ж таки у фланг. Так. А тут... Його перевернуть, але він ж тут наробить зараз проблем. Ні. Я думаю, зараз знищить його повністю. Знизу у нас продовжується атака. Дуже грізна сила тут. Загрозлива. З'являється у Фантома, винирює знизу. Цікаво, чи бачили, чи не бачили, але прориватись можна. Дуже багато танків драконів там. Поруч знаходиться Сумной з хамерами своїми. І пішла в нас битва. Дуже великі сили з обох боків зараз задіяні. Навіть
Месники не рятують. Так, підвищення не туди. Снайпери десь тут. Десь тут є. І пішов прорив. Зараз. О, який танк дракон зараз від Фантома. Просто проїхався по базі. Ну, спалюй давай. Дуже велика кількість ракетників задіяна. І танк дракон тут далі продовжує рухатись. Ну не нахамериш, ну. Ой, піхота на токсини пішла. Ну треба було знищувати економічні будівлі. Роман Дакар досі не помітив. Він навіть не допомагає зараз Мегуміну відбиватись. Так. Тамагавки непогано себе проявляють в цій грі, в цих атаках. Так, два танки дракони просто зараз провтикав Фантом. Можна було... Куди? Ага. Помітили вони Бартона. І вже зараз через центр просто рухається мною. Ну, танки дракони просто зараз, лише зараз прокинулись, хоча вони могли і раніше діяти. Тому треба було ще взяти апгрейд на напал, чомусь не брав його. Вже знищується командний центр США, новий собі відбудував. 4-й ранг у Мегуміна є. Тут танки дракони повинні зараз закрити питання з Мегуміном. Сумно рухається далі. Де ж Роман Дакар? В нього 2-й ранг і його не помітно. Його взагалі не помітно, він щось там намагається зробити, але це все ні про що. Повинна була бути ще й техніка від Романа Дакара, але від нього там лише 2 чи 3 рокетбаги і 1 бойовий автобус, який перевернувся, так нічого і не зробиш. Нову групу тут готує, зараз піде на прорив сюди. Тут закінчується Мегумін. В нього залишається лише командний центр, більше там нічого в нього не залишається. Хлопці, якщо вам подобається такий формат з призовими в там шоу-матч, пишіть, можливо, зробимо на днях ще й в форматі 3х3. Можете навіть писати, які склади хотіли би побачити. Можливо, теж організуємо. Ну, вже Романа Дакара просто виносять вперед ногами. Він при живому Мегуміні нічого не міг зробити, а зараз, я думаю, теж буде дуже і дуже важко. Початок був просто шикарний, коли Мегумін просто проїхався і просто два бульдозери зніс Фантому, але після пішла щось дуже незрозуміла гра. Фантом Мегумін ще нормально, а від Роман Дакара якось загубили ми його. Да. Ну і Роман Дакар, ну, міг би вже здаватись, якщо чесно. Це буде рахунок 4-3. І карта маленька, якщо чесно. Ну, якщо ще одну гру зараз затягне Фантом і Сумной, ну це буде 4-4. Знов зрівняється. Зрівняються з рахунком. Дуже близькі пари, якщо чесно. Мені подобається, що вони грають на одному рівні. Так.
Який там глаб був в нього? Оксиновий? А йому, в принципі, більше й не треба. Йому і так вистачає. Да, Токс. Восьма реверсна гра в нас. Дуже палкого протистояння. Якщо чесно, я задоволений таким матчем. Тобто тут не суха. І дуже приємно дивитись за таким двобоєм. А щось фантом не завантажився. Ну, треба буде зробити рестарт. Так, ідея цього шоу-матчу була моя. Мегумін тепер буде за звичайного американця, да? Зараз ми швидесенько рестарт зробимо. Так, знищив там 3 бульдозери. Але, ну, непоганий старт, але потім пішла фігня. Ну, з контролем основного, да, це все дуже-дуже добре. Не забувайте, сьогодні найактивний глядач теж отримує свій бонус за активність в чаті. Поїхали. 59-41 на користь Романа Дакара і Мегуміна. Але гра дуже цікава. Ну що ж, команда Мегумін Роман Дакар, нас зліва. Роман Дакар за танкового китайця. Мегумін за США. Умной і Фантом у нас справа. Фантом у нас Оксунова ігла. І звичайний США сумной. Ну що ж, тут, в принципі, зараз треба Фантому не бути пасивним глядачем. Це дуже-дуже важливо, якщо чесно. Тому що Роман Дакар пасивненько зіграв. І, в принципі, думаю, закономірно вони програли. Тут треба зараз гела дуже швидко ключові будівлі знищувати. Це прям дуже і дуже важливо. Цікаво, тут вони розподілили ресурси. Роман Дакар взяв крайні точки з ресурсами, а внутрішній взяв Мегумін. Я думаю, зараз тут десь буде військовий завод. Ні? В центрі. Зрозуміло. Так, чи готується тут перший підрив? Так, є підривники.
Зверху, знизу вже є тонемі. Хаммер вже готовий. Так. Набивається технічка хлопчиками. І давайте подивимось, чи буде вдалим цей підрив. Гатлі не зустрічають, ні, не вдало. Немає на що дивитись, дуже і дуже невдалий підрив. Треба було зверху. Тут чисто, знизу теж чисто можна було проїхати. Тут взагалі це битком так набудовано, що можна було навіть і 3 будівлі забирати, плюс бульдозер. Але вирішив іти іншим шляхом і прогадав. Роман Дакар пішов на фланги. Опа, а ось це шанс зараз. А, ні, стоп, це Мегуміна. Це Мегуміна. Переплутав. Ну, зі мною поїхав. Теж туди, а це може бути цікаво. Пішла битва хамерами. Відразу ж висаджується дуже велика кількість ракетників з обох боків. Причому. Так, Скорпіон. Б'ється з драконом. Такий собі світ тварин в генерала. Опа, яка технічка. От треба відразу було отак. Так. Підривник висаджується. Опа! По ресурсному центру, так? Можливо, треба було тут підривати. Але вирішив от прям на всі 100. Технічка знищена. Бульдозер залишився. І відразу ж закриває цей прохід. Можна сюди проїхати далі. Якщо буде така можливість, я думаю, Фантом це зробить. Ще одна технічка готується. Але зверху зараз відкривається фланг Фантома. Треба зараз з цим щось робити. Відразу ж туди сумною підтягується. Далі не став рухатись Мегумін. Опа. Невдало. Бульдозери живі. А ось зверху, да, продовжується проблема Фантома, ну глашникам важко. Відчутно важко, і у Роман Дакара теж, скоріш за все, була та ж сама проблема. Не може він проти американця і проти китайця стояти одночасно. В центрі тут заворушення відбувається, до речі, непогано зараз сумною. Атакує, Цемка тут просто катається перед камерами, повертається хамери від Мегуміна. І частина хамерів губиться у сумного. Зверху атака продовжується, Фантом тут пропускає. Лотос ще є. Ну, зараз 2 нафтові вежі на користь Роман Дакар працюють. Як мінімум по 1000 отримав саме з ним. Тут досі Роман Дакар просто на території Фантома існує. Проблем там він особливо не робить, але і танк Скорпіон не може нічого зробити цьому гатлінгу. І знов атака зверху. Ну тут це розкрито, якщо чесно. Панелі. Навряд чи вони щось зроблять. Поїхали рокетбаги. Зустрічати рокетбаги як варіант.
А от і ЕЦМ-ка. Відразу Роман Дакар закриває Хаммер своїми ЕЦМ-ками. І тамагавки знов. Знов в грі тамагавки. Танки дракони там. Палюють. Ой, який військовий завод зараз. Мегумін здається, а тому що сумной просто заїхав йому в фланг, там все було розкрито. Ай-яй-яй-яй-яй. Нас разгромили. А так непогано вони зверху там йшли. Просто провтикали. 4-4 у нас рахунок. Дуже запекла битва. Дуже рівні команди вийшли. Я думаю, за це можна лайк бахнути на трансляції. Ну, тепер знов не зрозуміло, хто кого. До 6 перемог гра. І чекаємо, яку карту зараз оберуть гравці. Карта Unity A від Романа Дакара і Мегуміна. Пішло обговорення зараз тактики та стратегії на цю гру. Сподіваюсь, зараз прям договоряться до того, що в нас буде дуже жорстка битва. Зараз, до речі, глашника немає. В кожній зустрічі глашники були. Тепер в нас є китайці в обох командах і є американці в обох командах. Оце так, де мій попкорн. Майже мірор зараз. Команда Мегумін Роман Дакар у нас ліворуч. Роман Дакар під синім кольором за звичайного китайця. Трішки нижче Мегумін під червоним кольором за США СВ. Суперзбройний. Команда справа у нас Фантом лазерний США під блакитним кольором і фіолетовий сумной танковий китайський генерал. Тут, якщо дадуть зараз зіграти Альфа Аврорами, буде дуже боляче. Танковий генерал за деякими параметрами поступається. Звичайному китайському тут більше юнітів.
більше вибір юнітів. Але тут танки трішки слабіші, якщо чесно. У танку немає артилерії. Дорога авіація. Звичайний китаєць може навіть і авіацію зіграти. Мегумін. Тут, в принципі, він дорожчий, ніж лазерний. Лазерний не має теж артилерії, але він непогані має лазерні турельки. Чисто зараз хамером буде грати Фантом. Китайця він може продавити хамерами. Головне зараз не провтикати. Який тут дроп. Займає будиночок. І тут танк дракон повинен впоратись. Це чисто так позаважати, не давати нафту, захоплювати. Полетів дроп від Фантома у відповідь. Хаммер дропає і дропає його саме на ресурси. І ой, а тут бульдозер поруч. Зараз один бульдозер знищить. І можна забирати ще один і поїхав за другим. І зараз у Мегуміна буде дуже... Ой, і вачину. Так, рятує. Поки що рятує. Висаджується. Врятував всіх останній бульдозер, але тут як тут вже сумною своїми гатлінгами і вже нищить економіку. Гатлінги поїхали далі. Тут також зараз поїхав гатлінг, також заважає ще й Роман Дакару збирати ресурси. Бульдозер Роман Дакара теж сховався. Ну, думаю, ще один такий дроп. Через центр можливий. Ні, тут гатлінги не зможе нічого зробити. Танк дракон поїхав. Ух ти. Але тут є кому зустрічати, ні, хоча гатлінг допомагає. Знищується військовий завод. І в один ресурсний центр зараз змушений грати Мегумін. В центрі тут ще й Фантом підключається до цих атак. Гатлінги тут ні про що проти хамерів. Треба авіацію. Авіації немає. Хамери потрішку рухаються в напрямку бази Роман Дакара. Тут же вони доїжджають до військового заводу. Так, ну треба було туди не їхати. Там будиночки засаджені повністю. Так, а є авіація зараз у Сумного, хоча він із танкового генерала, але авіацію він наробив. Хоча вона і дорога, але вона йому потрібна. А Фантома ніхто не атакував, він ще зробив собі стратегічний центр. Висадили з-під камери і знищується нафта. Ну зараз це критично для Романа. Бульдозер зберіг собі Мегумін, але він дуже сильно зараз відстає економічно. Висить тут дрон. Авіація є у Сумного, він собі нормально відіграє з авіацією. Поїхали гатлінги через центр. Тут ВЦМки нічого не може зробити. І я думаю, що це 5-4. Зараз запитання лише, чи зможуть дотиснути до 6-4. Я думаю, що Роман Дакар вже не зможе тут оговтатись, як і, власне, Мегумін. Дуже серйозний старт видали Сумной і Фантом. Неочікуваний, я думаю, навіть. Дуже багато гатлінгів. Вже в цих атаках. Тут також гатлінги. Ну, зараз Сумной, напевно, більше робить цю гру, але Фантом дуже сильно відволік Мегуміна своїм хамером. І своєю нагодою дуже сильно скористався Сумной. Є тут військовий завод, 3 військових заводи, але з ресурсами не все так ідеально у Роман Дакара, щоб він прям там дуже сильно міг від оборони сильно грати. Я думаю, зараз і Сумной теж тут підключиться своїми
масивними овербордами. Полетіли 2 міги, відразу ж знищують камер. І тут, не знаю, навіть не вистачає на ще один чинук. Роман Дакар знайшов тут собі сили. Так, ну це хамери висаджуються. Це хамери висаджуються. Ой, може зараз останній бульдозер. 2 бульдозери відразу. Ай-яй-яй-яй. Тут є ще один у Романа Дакара. Да. І Бартона ще приземлив сюди. І все. Зараз, я думаю, це фінішна пряма вже починається. Вже не встигає. Мегумін вже не встигає Роман Дакар. Вже проблеми на всіх позиціях. Мегумін здається, зараз питання часу, коли Роман Дакар теж здасться. Зараз знищуються військові заводи, відразу 2. З іншого боку, Сумной давить. І Роман Дакар здається, і це рахунок 5-4. Вперше, напевно, за всю гру Сумной і Фантом виходять вперед. Вони постійно нас доганяли. І зараз вже трішки відриваються. І це для них, можливо, остання гра. Матчпоінт. 5-4. Скільки ви там лайків наробили, а? Якщо не секрет. $38. Мало, треба 40. Треба 40, а можливо і 50. Давайте, найактивніший сьогодні отримує 100 гривень. Активізуйтесь. Не лише гравці, які на ваших екранах отримують призи, а ще й глядачі. Це теж такий собі міні-челендж. Треба просто випередити інших глядачів в чаті. Мінімальне завдання. Що ж, давайте подивимось. Тепер гравці міняються генералами. А так, Роман Дакар у нас лазерний. Мегумін танк. Мною. Роззброєний і Фантом. Вітай. Так, ну це можливо остання гра. А можливо і ні. А при рахунку 5-5 буде токсиновий, повністю токсиновий мірор на карті від мене. А чому б і ні? Ну що ж, стартуємо. Фантом. Звичайний китайський генерал. Сумной поруч з ним на лівому фланзі за суперзбройного американця. Танковий Мегумін і лазерний Роман Дакар. Перша гра була просто кажена за своїм темпом та накалом. Чи зможуть зараз гравці видати те ж саме, що одна, що інша команда? Зараз це дізнаємось. Якщо рахунок буде 5-5, буде токсиновий мірор. Ну, поки що шалених дропів непомітно. Теж дуже цікаво вирішили зіграти. Внутрішні ресурси віддаються Сумному, а зовнішні віддаються Фантому. Трішки по-різному вони грають. Так, поїхав перший Гатлінг. Бульдозер. Цікавий бульдозер від Сумного. Куди він саме поїхав, поки що не зрозуміло. В центрі є Хаммер від Сумного. Поїхав у напрямку Романа Дакара. Так. Ну, тут можна, в принципі, і по шинукам попрацювати, але Хаммер поїхав далі. А куди саме?
Цікавий бульдозер, чому він саме сюди приїхав, невідомо. Зараз Гатлін його зустрічає. Що в нас робить цей Хаммер? Просто знищує зараз Мегуміну. Бульдозер. Тут ще є один бульдозер. Висаджуються ракетники, але Хаммер залишається в нас в грі. Цей бульдозер не доїде назад на свою базу. Не знаю, чому саме зараз зі мною вирішив його туди відправити. Але дуже цікаве запитання, що він хотів цим зробити. Він просто не доїхав, куди він хотів. В центрі також є ще одна група від Мегуміна. Зараз її будуть зустрічати. Ну, Хаммер тут вже потрішку збирається зі мною. З цими гатлінгами, думаю, від Мегуміна розберуться спільними зусиллями. Так, дуже легко зараз розбираються. Так, непоганий Хаммер від Романа Дакара. Якщо чесно, так, тут бульдозер на прицілі. Від'їхав. І вже є, до речі, непогані тут міги. А чи є міги зараз у Мегуміна? У Мегуміна немає мігів. Зараз це може бути проблемою. Саме міги. Але пресингують зараз. Пресингують зараз хлопці з правої команди. Знов два гатліни поїхали вперед, тут не вистачає електроенергії. Патріот просто стоїть. Мігами дуже чудово зараз розбирається з цими гатлінгами, але друга група знов підводиться. Ну де ж тут електростанція? Треба ж проапгрейдити. Ой, тут зараз можна і міги так повтрачати від гатлінгів. Втрачає зараз фантом. І це не фантом. Ні, фантом. Так. І ось він, Патріот, нарешті. З'явилася електроенергія, і він зараз загальмував всі ці просування. В центрі теж тут намагається Мегумін. Мегумін активно старається. Теж активне старання від Роман Дакар. Роман Дакар просто збирає Хаммери. Що? Я бачу, приличну зарубу опустив. Ну так, звісно ж, упустив. А якби ти був підписаний на телеграм-канал, не пропустив би. Так, ну тут дуже, до речі, непогана така зібрана група. Десь я чую Бартона, да? Ой-ой-ой, як тут це розлітається. Дуже багато ЕЦМок зараз від Мегуміна. І Роман Дакар тут трішки Хаммери свої з загальної групи прибрав. Так. Ну, розсіюються ракети, але вони б'ють так площею, можна так сказати. І зараз вся ця атака від Мегуміна і Роман Дакара просто закінчується нічим. Навіть тут декілька Хаммерів просто сумний втрачає і все. Більше нічого немає. Є вже стратегічний центр і будується аеродром. Ну зараз підуть Альфа Аврори, зараз буде дуже-дуже несолодко. Якщо чесно, дали вони зробити. Стратегічний центр, я думаю, що зараз ще й дадуть зробити Альфа Аврор. У сумного гроші є. Ну якщо зараз Альфа Аврори допоможуть, то це буде 6-4. Якщо ні, тут може бути вже і ток з міром. Так, ну звичайні Аврори робить, звісно, Роман Дакар, але... Ну, до речі, непогано так зараз влучає, 4 Хаммери знищує. Можна засісти в бункер. Є така можливість. І коробочки поки що не задіють. Ніхто їх не збирає. Вони поки що нікому не потрібні. О, як тут зараз фантом затупив. Він міги ледь не втратив. Доволі багато зараз
танків гатлінгів. Є вже аеродром. І ще один. Ще один аеродром від китайця Фантома. І перший аеродром від Мегуміна. Мегумін трішки запізно зараз згадав, але можливо це його і врятує. Я там є. Ну, тоді, значить, провтикав. Так, ну Аврори знов тут звичайні працюють, але вже не вдало. Не влучає він зараз по хамарам. Так, а ось і перші Альфа Аврори зараз від сумного. Я думаю, зараз першими будуть страждати нафтові вежі. Бартон? А чий це Бартон? Зайшов занадто глибоко. Альфа Аврорка просто стоїть зараз на базі. Так. Не втримав її. В повітрі треба робити нову. Так, а тут це ж таки Бартон прийшов. А що він тут замінував? Що ж тут заміновано? Пропустили. Мігів дуже багато. Вже і навіть партикулярка є. Ну, зараз буде боляче, прям серйозно боляче. Мігів в повітрі є з обох боків, але мігів начебто більше все ж таки у Фантома. Ну, гра прям так призупинилась. Це вирішальний двобій. Бути чи не бути зараз? Полетів Спектрган, щоб третій ранг у сумного вже є. Дуже швидко він його набив на танкових юнітах і зараз знищує одну з нафтових веж. І прилітає ще й А-10. Так, бульдозер. Знизу теж двобій. Але тут є Патріот, просто так не пролізти повз нього. Альфа Аврора тут все буде зараз зупиняти. В центрі теж Аврори, але звичайні. Тут теж два аеродроми від Романда Кара. Теж намагається авіацією непогано так розкрити свій потенціал, але це ж не ті Аврори. Тут лише одна постійно літає, треба більше. Полетів гарматний постріл, це на другу нафтову вежу. Так, вистачає для того, щоб добити. Тут теж без нафти залишається Фантом. А це вже не долітає. Тут занадто багато гатлінгів. Треба підвести сюди пару гатлінгів зараз. Мегуміну. Але він поки що цього не робить. Так, ну Альфа Аврора тут дуже глибоко працює. І зараз треба повертатися. Тут чекають міги, зараз будуть знищувати її. Ні, не знищили. Знищили. Зараз нову.
треба замовляти. Ну, не вистачає зараз трішки більше Альфа Аврор, занадто мало. Знов тут гатлінги просто відволікають зараз цей патріот, а міги відпрацьовують. Вже нахабно запхав Мегумін свої вантажівки, зараз краде гроші. Так. Якось Фантом з сумним дають задню. Мені так здається. Альфа Аврор тут не вистачає постійно. Вторинна економіка зараз теж на найвисокому рівні там у сумного. Якось не вистачає зараз. Але є партикулярка. Партикулярку зараз відпрацьовують по ресурсам. І стратегічний центр ще, думаю, теж отримає. Так. Палили його. Наступна буде, скоріш за всього, по Мегумін. Тут же 3 аеродроми, ну занадто багато, якщо чесно. Тут не долітають підвищення, але один... Ні, навіть не добувають, трішки не вистачає. Якщо б 2 було, вистачило. А так, трішки не дотягнув. Є Альфа Аврора нова. Зараз розтягнуто так діє Мегумін. Частину своєї групи. Ох, Альфа Аврора зараз наїсться. Наїлась. І міги відразу ж відпрацьовують по залишившимся гатлінгам. Чинуки вже хотів відправити. А що там в чинуках? Там якийсь кіндер-сюрприз, да? І здається, Роман. І зараз Мегумін залишається один. І Мегумін здається, і це 6-4. І вітаємо сьогодні з перемогою Сумного і Фантома. Вони отримують сьогоднішній приз 400 гривень на двох. Молодці. А зараз подивимось, хто зараз найактивніший в чаті. Давайте подивимось. Зараз подивимось. Тож отримує ще 100 гривень за активну участь у цій трансляції. – 41 лайк. Текс. Давайте дивитись. Хто найактивніший зараз. Так, і це в нас сьогодні Raven Seed. На першому місці 225 XP він сьогодні заробив. Я вітаю його, отримує від мене 100 гривень як найактивний учасник чату. А на другому місці трішки не дотягнув The First. У нього 150 XP і просто Макс йому треба було на роботу, він вже вигравав. Теж 150 XP заробив, Моній 20 на 4-му місці. Я всіх вітаю, сподіваюсь, сьогоднішній вечір вам сподобався.
І ви сьогодні отримали задоволення. Вітаю ще раз Сумного і Фантома з перемогою в дуже важкій для них битві. 6-4 рахунок. Але вони змогли не просто перемогти, вони ще й по ходу матчу сьогодні ще і відігрались і заробили невеличкий, але втішний для себе приз. Також вітаю найактивного учасника сьогоднішнього чату. Це Ravenseed. Молодець. Дякую тобі за активну участь сьогодні. На сьогодні я буду закінчувати. Якщо у вас є якісь пропозиції, пишіть в коментарях, в Телеграмі. 2х2, 3х3, можливо, когось хотіли б окремо побачити, можливо, вдасться домовитись і на цей поєдинок. Ну, а на сьогодні я буду закінчувати. Радий, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте заходити на трансляції, лайв, Trovo, Twitch, де вам зручно. Заходьте також в телеграм-канал, дискорд-канал, отримайте сповіщення, спілкуйтесь між собою, обговорюйте якісь теми, грайте, вигравайте. Ну і живіть один з одним дружньо. До нових зустрічей. Ще з вами побачимось. Ставка вище за життя, і млою покрите поле. Хтось ризикує і ва-банка, хтось дефенс будує. Від гострих відчуттів спекотно, шалений тиск вирує. Закрита полум'ям дорога, ще дужче нас гартує. Сталеві вогні до перемоги мчать, у хмарах сховані вістря літаків блищать. Усю увагу прикували, наче звуки грому. Розриви заміняють для нас колискову. Світу попелі згорить, закриє небо, тінь від крил. І коли настане мить, розвіє тишу, наче пил. Кличе нас, відплати час, поринь у бій, за межі мрій. Кличе нас, відплати час, поринь у бій, за межі мрій. Вирішу швидко, доки твій момент не сплинув. Не зупиняйся на півкроці, ризикуй. Створи від залпів артилерії в пустелі зливу. Затисни опонента і домінуй. Холодний розум – це твій арсенал бою. Відкрив собі можливості, які ховались. Борись, якщо здається, що вже на краю. Генеральський стержень каже не зупиняти. Світу попелі згорить, закриє небо, тінь від крил. І коли настане мить, розвіє тишу, наче пил. Кличе нас, відплати час, поринь у бій, за межі мрій. Кличе нас, відплати час, поринь у бій, за межі мрій. Кличе нас, відплати час, поринь у бій, за межі мрій.
собі надію, навіть коли на самоті. Час відплати дуже близько, ворог палатиме в вогні. Не пливи за течією, якщо вона тебе несе, бо свій власний шлях потрібно обирать понад усе. Я бачив відчай у очах, коли ламались долі. Я залишався на самоті, один розбитий в полі. Я прямував без сумніву, жагою до перемоги. Та нині я блукаю, не знаючи дороги. Куди веде світло мареві ночі, туди, де йдуть бої, де смерть шепоче. Запали в собі надію, навіть коли на самоті. Час відплати дуже близько, ворог палатиме в вогні. Не пливи за течією, якщо вона тебе несе, бо свій власний шлях потрібно обирать понад усе. Запали в собі надію, навіть коли на самоті. Час відплати дуже близько, ворог палатиме в вогні. Не пливи за течією, якщо вона тебе несе, бо свій власний шлях потрібно